break your neck. Сьогодні в місті Бровари маємо нагоду провести чемпіонат України з кортингу у розділі двобій та показовий виступ серед молодших юнаків, юнаків, кадетів, юніорів та дорослих. Змагання проводяться на високому рівні. Судді мають всі кваліфікації. Були в нас присутні міський голова, начальник військової обласної адміністрації, начальник управління спорту Київської обласної адміністрації. Тож скажу, що спортсмени виступають досить на високому рівні, після чого у нас буде сформована національна збірна команда України, яка буде вирушати на майбутні міжнародні змагання, в тому числі і чемпіонат Європи, і чемпіонат світу з кортингу. Попереду у нас ще в травні місяці чемпіонат України у розділі сутичка, в вересні місяці у нас чемпіонат України у розділі боротьба, та в листопаді-грудні місяці у нас буде проводитись Кубок України серед всіх розділів кортингу. Тому будемо раді вас всіх вітати та запрошуємо до себе на змагання. Да, сьогодні відбувається черговий чемпіонат України в головному розділі двобій. Представлено близько 300 учасників майже з усіх неокупованих регіонів України. Змагання досить серйозного рівня, спортсмени високої кваліфікації присутні сьогодні. Ну і, по суті, ми виходимо десь на екватор змагань зараз і чекаємо вже поєдинків за призові місця, за перше, друге, третє місце. Любити батьківщину треба дією, любити батьківщину як себе. Ми сповнили серця свої надією, нас хортинг до мети веде. Ми хортингу завдячуємо силою, ми хортингу завдячуємо відданістю. Свою вітчизну зробимо щасливою, ми у майбутнє дивимося з гідністю. Життя хортингу нам не дає спокою. Тренуюсь в ДЮСША «Колос». Соревнования я не первые, занимаюсь очень давно, занимаюсь 6 лет. Бився, выиграв перший бій, вийшов у полуфінал. Вперед із Україною і з Богом, з Україною і з Богом. Змагання проходять з двох основних розділів – розділ двобій і показовий виступ. Розділ двобій є основним в нашому виді спорту. Найбільше дивує, що велика кількість дорослих спортсменів 18+. Тобто ми всі розуміємо і знаємо, що спортсмени задіяні в військовій службі і, перебуваючи на службі, вони знаходять можливість, приїжджають на змагання. Це дуже суперово. Присутні 13 областей, в тому числі місто Київ. Ми всім вдячні, хто долучається, допомагає. І в першу чергу, звісно, вдячні Збройним силам України, які, слава Богу, боронять нашу державу і не пускають сюди ворога. Життя кортингу нам не дає спочити.